Всім привіт! Ви на каналі Вікторівна і сім'я. І я вам желаю хорошого дня, настроєння. І я така от вийшла в масочці позадаватися, що я в масочці, що вона в мене є. На самом деле це просто тряпочка, пропитана водичкою, намочена в водичці і пару капелюк звичайного його соняшникової олії. Звичайного, ну ви поняли. На дворі прекрасна погода. І в мене вроді би хороше настроєння, я варю пельмені. Я вчора наготовила рибних пельменів. Рибних. Очень вкусні, прикладесні, зараз їх варю. Да. Чоловік скоро прийде на обід. Да. Сказала всім хорошого дня. Сказала всім хорошого дня. А це я тут насушила м'ятки. І в мене така баночка, в якій мені присилала колись дівчинка чай. І він там ще й залишився, чай десь із Карпат. Карпатських трав. І я сюди тепер додаю різні інші трави. Ось зараз додала м'яту, закрила і буде такий вкусненький чай. Люба прийшла в школу. В школи? З школи вилізла і щось мені тут розказує. Утром нічого не снідала. В школі їй Даша бутерброд дала. А ще вона взяла 50 гривень в тата в кошельку. Не 50. А скільки? 20. А він каже, що 50. Брехло. Хто із вас? Батько. Батько? А він каже, 50 гривень Люба взяла в мене. І взагалі, треба питатися. Да. А ну-ка, виключи камеру, ще не порішаємо. Ні, я не буду це на камеру ходити. Питати треба. Просто сказала тату, мені дати 20 гривень на булку і все. І все, і ніяких проблем більше не буде. Тато, я візьму в тебе 20 гривень на булку. Він сказав, хорошо, Люба, бери. Він тобі ніколи не відказував. Ну, Нич, зачем ти це робиш, Ничкаря, крадеш? Ну, типа, вкрала. Я не крала. Ну, взяла без спросу, це одне й те саме. Це не одне й те саме. Типа, не замітить. Він каже, скільки можна мати рить грошей з кошелька? Да-да. А я собралася, собираюсь піти на... Ой, собираюсь піти на почту, получить пос... На дворі холодно? Жарко. Собираюсь піти на почту. Бачите, як я собралася, прям наділа очки, вже все-все-все, і ввалилася опять на диван. Ой, і лежу, нічого не роблю. Реально нічого не роблю. Не хочу! Ну, я зараз підемо, получимо посилку. Там Вовки просто табак прийшов. І я думаю, чи мені дождатися його і з ним отримати посилку. Вроді би почта робить до 8. Ну, якщо навіть до 6, то ми встигаємо. Він до 5 на роботі прийде, там за півчаса ми дійдемо і нормально. Я не хочу йти сама. Тік-ток. Що в тік-ток? Я трошки приправку собі насипаю. Мама. Трошки приправку собі. Сипни, сипни. О, кстати, дай мені чуть-чуть. Мам, тобі дожди, я ще не думаю. Сипни мені чуть-чуть. Що, у-у? Я зараз щось не так зроблю, я буду кричати. Хватить? Да. Не знаю, нет. Та ні, я не люблю з майонезом. Та все вже любиш тепер. Я взагалі майонез не люблю. Не любиш майонез? Mm-mm. Зря, така вкуснятина. Сольки, всього, приправок. І наші рибні пельмені превращаються в почти м'ясні. А, цветочок? Да. Кажется, так сварила вот себе немного пельменей, может, с работы придет. А я не хочу делиться. Вот, она и такая поняла, тарелка такая удобная. Ну, смотрите, вот что здесь на двоих делить? Я сама тебя попросила. Я бачила відео, там, де вона сидить, каже. Так. Це так мазінь тут. Поїла. Полежала. Опять поїла. Угу. Внімання, вона мене перебила другий раз. Короче. Короче. Сидить. Каже, от у мене тут залишилося багато черешні. 100 грам. Я чого не скажу, щоб діти не услышали, а то прибуд теж захотять. Они же не поверят, что я только 100 грамм купила. Где-то килограмм был, но я уже съела. Давай снимем такое видео в ТикТок. А мы вышли
Ми вийшли в магазин, дивіться, вже яка листячка. Жовтенька, красивенька. Представився, я йду, і якась собачура до мене підбігає. Я оце як люди ходять, я її на поводок беру. Я не люблю такого. Я нервничаю. Нервичаю. Хто це? Нервичаю. Я нервичаю. Я сильно нервичаю. Мої проблеми в собі. То в мені ж проблеми. При чому тут ти? Бося ко мені. Бося. Іди сюди, бо зараз вб'ю. Вот так, а не бося ко мені. Сіла! Тобі лишиться, не? Мені так. Да. Сіла заходить. Успокоїтельні треба. Ти, ти купиш успокоїтельні мені? Називається лупідол. Купиш мені там пару таблеток лупідолу? А чого ти мене кривляєш? А що ти кривиш мене постійно? Ти охренів чи що? Вже мені підписчики пишуть, що твій чоловік до тебе грубо обращається. Живи, вони ще... живи своїми підписчиками. То я з ними живу. Живи, не чоловік. Угу. То ти де слово скажеш, і то кривиш, то кричиш на мене. Вони, не надо слово. Вони роблять висновок. Бред оцей піднести мені на уші. Не бред. Надо. Що хочу, то знімаю, не тобі мені командувати. Їхам десь воно з травою була. Хорошо, обов'язково. Я отримала пасивочку з табаком, гільзами і машинкою для ділення сигарет. От, це вам, мужчина. А що тут замурзано таке? Дивай. Капець. Вай, мама, хто це? Вай, мама, хто це? Вся ісусальна. А чого та лівчик виглядає? Модно так? Ну, не знаю. А, ти вирішила, що так модно? Угу. Сама собі вирішила, що так модно. Мені вже сьогодні подзвонили. Треба якийсь... за мною заходити? Ні, того ока. І треба один якийсь лук. Лук. І, лук і чеснок. Ой, що я розказую? Так пахне щось? Це від мене. Я пукнула. Курочка. Таксі, таксі, таксі. Не мішає від, що ти йдеш так. Що, йди ближче? Таксі, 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 хочу таксі, я тебе обня. Короче, ми ходили в магазин, ми ходили тільки по хліб і по туалетну бумагу. Тому що там не тільки хліб і туалетна бумага, там... О, Вова брав усе, він просто хоче їсти. І Вова сьогодні буде... Сьогодні буде Вова робити шаурму. Вова. Володимир Васильович. Тебе їбе. Володимир Васильович, ви сьогодні будете робити шаурму? То я хотіла сказати, а ти зразу грубиш. Все. Вот такая вот я мразь. Нормально будете зажрати на ночь шаурму? А ти шо? А, це та, що казала мама, а можна я з тобою буду на інтервальному голоді, мам? Можна, Люба. З учорашнього дня. Ні, ну ти якось пізно вже відвідала. Да? Ну так. Завтрішньо. Вкусно тобі? Вкусніше, чим у тих тобі яблоко. Вкусніше, чим у всіх забіялка. Приятного апетита. Я вже діляю цього. По-перше, ми виміряємо його в довжину. Так, ну якщо точніше, ну 11. В смислі 11? Там немає 11. Там 11, дивись. Дивись, 0. І ось все, дивись, ми опускаємо. 10. 10. Так ось уже тут 11. Неправда. Ми по широкій стороні у нас ну, приблизно 5, по тоненькій 4, і тут теж 4. Значить, тут 2 ми робимо, а там все, давай, ножик. Хочу. Та хай доходілить воно. Я буду ділити. Оце що тут робиться у них, оце завжди у них таке робиться.
Хто це купався? Руслана купалась, не віднесла. Люба, одно з полотенця. Мам, я не можу. Поки Руслана ділить, одно з полотенця. Так, отак. Взагалі нерівноправно. Отак. П'ять з половиною роби. Ну, п'ять з половиною. І я ще ж отак буду розділяти. І тут по два. Тут. Там нерівноправно. Там взагалі нерівний кусок. Дивись, п'ять з половиною. А тут? Ну, тут п'ять. Ну, так це то, що ми зараз і це розділимо на два. Я не поняла. Я не поняла. Хто не поняв? Я не поняла, хто не поняв. Я? Чотири з половиною. Ну, десь два і отак. Ні! Да. Там більше. Добре. Давай значить. Так та більше буде тобі. Отак буде, так? Да? Угу. Даже отак. Ні! Я ще тебе поставлю. Отак. Так. А що? Вона завжди собі більше забирає. А палочка кому буде? Любі. Це не мені, кусок. Це Руслан. Це мені, так. Да. Так, да, це Руслан. Да. Сіма, ти будеш морожену з ними їсти? Не буде. Ділить на... Вона собі більше забрала. Да. Да. Оцей, зато те цей кусок більший. Неправда. Забирай свій. Mm-mm. Забирай. Тобі палочка, мені пачка. Євген, ну як ви чого? Тако інтересно. Ну що ти знімаєш? Зухи дивишся твоїм? Ну може й дивиться. Євген, дякую. Скільки вам років? Скільки? Подивіться, що тут робиться за срач візді. Просто на полу, візді.